Голова Європейської комісії також закликав владу України і опозицію зупинити ворожнечу і сісти за стіл переговорів. Жозе Мануель Барозу занепокоєний подіями в Україні. Він каже, Брюссель продовжує стежити за ситуацією, а також думає про можливі кроки з боку ЄС, які позначаться на стосунках із Україною. Ми шоковані останніми новинами з України про смерть протестувальників. Висловлюємо наші співчуття родинам загиблих. Ми закликаємо усі сторони утриматися від насилля і особливо підкреслюємо фундаментальну відповідальність влади за налагодження діалогу з опозицією. Ми по-справжньому стурбовані тим, куди ці події ведуть Україну. Також ми продовжуватимемо пильно стежити за ними та оцінювати можливі дії з боку ЄС та наслідки для наших відносин.